Всім привіт! Сьогодні у нас 9.08.2024, 9 август. Вон моє відеречко, як закон подлості, під вечір попалася полянка. Чесалка повна. Ось таке я чешу. Зараз 21.15. Не знаю, видно, не видно на відео. 21.15. На цю полянку я прийшов десь у 20.40-35 минут. Відеречку я сюди прийшов, у мене було жалко наступати. Просто все залите. Ну воно на камеру може не передає, ну просто все по такого по одній ягодці чесати. Саме удовольствие таке. Не залите, не рве, не січе. Я так кустик візьму один в ручку, ну то єсть. Ось це де відро стоїть, ось цей квадратик, буквально тут за 35 минут відеречко повне. Ну, оставлю вже, можна ще чесалочку. Чуть-чуть підверх. У відрі десь приблизно кілограм 8, вже вона важча стає. Зараз підемо до машини. Машина в нас там. Вже пізно. В общем, завтра в нас субота. Передають 90% відсотків дощу. З 10, з 11 ранку там показує. В ліс раніше 10 ти не виїдеш, тому що роса. Ночі вже холодні. Даже я... Ось зараз, буває, пізніше можу чесати, десь якийсь вечір чесав, собирав, то вона вже була така влажнувата вже. Зараз тільки сонце заходить, зразу холодає і перепад, вона холодніє і робиться конденсат, волога і так далі. То на сьогодні хватить. Якщо після дощу вона виживе, то приїду сюди після дощу. Просто вона тут везде така. Везде. Плішик такий шикарний попався. Не дочесав я. А ще й сюди йшов, думаю, та не буду брати два відеречка, візьму одне вже. Вечір, думаю, пів дев'ятого, що я там ще часок почешу, може відеречко начешу. А воно як на вечір. Хоча я вчора, я тут уже три дня на цьому місці пасуся. Хоча я вчора теж сюди десь доходив, наче було так, думаю. Та піду на ту сторону, походив, на ту сторону, там дюргав, ну таке. Трошки насмикав. Зараз підемо до машини. Так, ось такий лісок з поритими рівчачками. Кину таку меточку, бо тут в мене по квадратах, по лініях определених. Я вже знаю, які я прочесав. З цієї сторони так само я тут походив. Тут вже нема нічого, тут менше. А на цій стороні було набагато краще. Так, йдемо до машини. Зацепився трошки за корч, розсипав. Ось такий в мене вечірній результат. Це з 5 часу вечора. Я там заскакував ще в друге болоце, де знімав теж там попереднє відео. Клюква там і брусніка вже красна, майже вся грунка. Ну, на вкус вона койде ще кисловата. Ще. Я думаю, ще максимум тиждень. І так, ящички ці всі повні. Один ящичок оцей не повний. Ось в ящичку десь железно по 6 кілограм буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 на 6. Трошки менше 30 кілограм. Ну, я думаю, десь около 30 кілограм. Це з 5 вечора до 9 вечора. До 9.15, грубо говоря. На цьому місці я вже третій раз на цьому болоці. Хороше болоце таке знайшов. І недалеко від того, де я живу, там в районі 10 кілометрів. Я приємно удивлен. Озеро тут теж здорове, неподалік. Ну, взагалі не буду наводки розказувати, де воно. І кожен вечір я тут старався, ну, 15, от 15 до 20 кілограм.
начисувати за вечір з 5 вечора до 9 до півдесятого. І тут же на місці я його перебирав. Тобто начисав якраз два відеречка моїх. І чесалка повна, то там 15 і більше кілограм. Зараз вона вже водяниста, важча стає. На вкус вже вона така кашка, десь кисла, десь. В общем, мені кажеться, після дощів, мабуть, з понеділка вже скажуть прийомщиці, що вже все. Ну, завтра дощ, я зараз перебирати не буду, завтра вже вдома переберу. Завтра зроблю вихідний собі, зварю їсти, бо вже кончилась їда. Пожарю там сосисочки на костру, борщик, в общем, наготовлю на тиждень їди. І, вроді би, слідуючий тиждень теж там щось трошки з дощами. А після 15-го, вроді би, вже будуть дощі постоянні. То не знаю, як там воно буде. Ну, якось так, всім удачі, всім пока. Вже і так багато наговорив, треба їхати додому, митися, купатися та лягати спати. Всім пока.